Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 235, і завдання у нас наступне. Заміни зірочки цифрами так, щоб рівність, і дано 4-значне число плюс 4-значне число, дорівнює 19998, щоб ця рівність була правильна. Ну, давайте перейдемо до розв'язання. Ну, давайте так запишемо. Наше число 19998 можна записати у такому вигляді. Це буде 20000 мінус 2. Запишемо наші 20 тисяч число, представимо як 10 тисяч плюс 10 тисяч. А число мінус 2 запишемо як мінус 1 мінус 1. Давайте згрупуємо члени таким чином, щоб цей вираз мав такий вигляд. 10 тисяч мінус 1 плюс 10 тисяч мінус 1. І зробимо ці, виконаємо ці дії от, відповідно до тих дій арифметичних, які знаходяться в скобках. Тобто 10 тисяч мінус 1 – це буде 9999 плюс 9999. Таким чином ми отримали, що сума 4-значних чисел дорівнює 19998. Можна також відповісти ще й на таке питання, чи може бути інші рішення для цієї задачі. Ну, давайте розмірковувати таким чином. Якщо ми, наприклад, хоча б на одиницю зменшимо один з цих доданків, ну, наприклад, перший, і буде 9998, то інший доданок збільшиться на одиницю, і це вже буде не 4-значне число, а 5-значне. Тобто, це є єдиний варіант для відповіді на умови нашої задачі. Ну, можна було б ще і таким чином розмірковувати. Оскільки у нас число 19998, воно п'ятизначне, а якщо його округлити в більшу сторону, до 20 тисяч, це також п'ятизначне число. І поділити на 2, ми отримаємо 10 тисяч, 2 числа по 10 тисяч п'ятизначних чисел, то наступне 4-значне число буде на одиницю менше. Тобто від 10 тисяч відняти одиницю, ми отримуємо наші 4-значні числа 9999. Таким чином, ми можемо записати, що 9999 плюс 9999 дорівнює 19 тисяч
998. І запишемо відповідь, що 9999 плюс 9999 дорівнює 19998. Таким чином, вправо виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.